Ми вже запитували Ігоря Затинацького, чому він, успішний підприємець, подає свою кандидатуру на депутата в Дніпропетровську обласну раду. Зрозуміло, що підприємець власним прикладом показує, яким повинно бути процвітаюче місто. Але крім бажання щось зробити, Ігор Затинацький може і похвалитися результатами своєї роботи. Як приклад, два будинки по Парковій, які перші в Жовтих Водах, перейшли на автономну газову систему опалення. От дивіться, всі, які були напрацювання, мені дуже жалко, щоб воно просто залишилося, нікому не було потрібно. От ми з вами зустрілися, бачите, біля двох будинків, які ми, ну, мабуть, 10 років назад робили як приклад, як зробити ці будинки з індивідуальним опаленням. Дуже складно людям платить за опалення, і дуже ще, мабуть, складніше знайти ті гроші, щоб зробити індивідуальне опалення. Ми пробно це зробили, я зробив для того, щоб люди побачили, що це все реально робиться, немає ніяких тут космічних технологій, це все набагато простіше. Потрібно тільки бажання власті, яка є в городі. Оці два будинки ми протягли сюди, від стадіона, газ середнього тиску. Тут 57-ма труба, цього газу, його хватить на декілька таких районів, щоб зробити індивідуальне опалення в кожному будинку. І таке можна робити по всьому городу. Тут немає ніяких, опять же, проблем. Ми дотягнули сюди газ, поставили, ось ви бачите, редуктора і запитали два будинка. У людей не було можливості взяти і проплатити за ту саму систему індивідуального опалення. Ми просчитали по мінімумі. На той період це вийшло людям по 6 тисяч гривень, я пам'ятаю ці цифри. Но не у кожної людини було можливість взяти і їх заплатити. Ми їм предложили в розсрочку взяти це все обладнання на півтора року, безпроцентно. І люди цим зацікавилися, і ми ці два будинки так і зробили. І от ось уже 10 років пройшло, уже багато, на жаль, людей повмирало, які тут в цих будинках тоді раділи цьому опаленню. Сусіди, мешканці, вони, мабуть, теж мріяли б, щоб їм так зробили. Ну, це необхідна воля руководства, яка є. Такий проєкт, його необхідно виносить на обласну раду, щоб могли допомогти хоча б проектами, бо проекти в Жовтих Водах зараз не роблять. Ми поцікавились у мешканців цих будинків, чи задоволені люди автономним опаленням. Дуже задоволені, ну, тому що в нас всі проживаючи, ну, вже похилого віку, і район такий старий вже, то, ну, дуже вигідно і дуже добре для нас. Наскільки економія? Ну, мабуть, десь наполовину економія проти міського опалення. А скажіть, ви вважаєте, що взагалі потрібна така програма, щоб будинки переводити на автономку взагалі по місту? Дуже, дуже це було б проблема, ця б рішилася б для тих жителів, які, ну, не мають великих коштів і, ну, проживають в такому, пенсіонерів. А ви в якому? Я в 17-му. А у вас нема там індивідуально? Нема, но ми не проти теж, тому що общаємося з людьми, у которых проведено это. Люди очень довольны. Не надо отопление отключили. Надо поставили себе так, как надо. А ми вот весна, жарко в квартире, уже окна открыты, у нас отопление на всю. Ми за нього платим. Зачем? А зимой, перед зимой, а пока вот включится. Осень, да, хотелось бы. Хотелось бы, щоб своє було в квартирі і регулювати так, як вигідно нам. Звісно б, хотілося.
потому что пенсии маленькие, за отопление очень высокие платы сейчас, то хотелось бы свое, да. Якби можна було таку програму запустити, то ми б не проти. Ігор Анатолійович, вибачте за запитання, але от цікавить більшість людей, чому от ви йдете саме від партії «Європейська солідарність». Які цінності ви розділяєте саме з цією партією? По-перше, це партія та, яка відкриває нам шлях до Європи. Я дуже багато разів був в європейських странах, в різних, це було з командировками зв'язано. І я подивився, як виховуються діти. Я подивився, як себе почувають пенсіонери. І я розумію, що ця партія, вона найближча по ідеології до Євросоюзу. Я не налаштований вороже проти Росії, проти стран СНГ, які були. Я розумію, що всі ми люди, які мешкають близько друг до друга. Якщо взяти двох сусідів, і ми подивимося, що один дуже добре веде свої справи, дуже у нього все файно виходить, а другий сусід не знає, в яку сторону йому податися, то мені більш приємно буде спілкуватися з тим сусідом, у якого все добре. І також я думаю по цій партії, яка дала можливість людям без візового доступу, де людина може, якщо сьогодні потрібно, купити квитки і поїхати. Ми проводили за останній час виставку, приймали участь, це міжнародна виставка, яка проходила в Кельні. «Жовті води» були представлені там. Компанія «Добробут», де вона показувала свій продукт, де після цього ми заключили договори з Латвією, з Литвою, з Ізраїлем, з Білорусією, з Молдавією, з Румунією, де вже робимо туди поставки. І я рахую, що партія «Європейська солідарність», вона дасть можливість нам виходу на такий ринок, щоб ми відкривали виробництво в «Жовтих водах». Це можуть бути кондитерські вироби, це можуть бути якісь бойлери, що-либо, будь-який якийсь продукт, аби був він якісний. Потрібно пройти атестацію, і, будь ласка, ми можемо брати і торгувати. Якщо взяти взагалі в мировій економіці, Україна, всього на Україну приходиться 4,7% валового оборота, а все остальне знаходиться за кордоном у нас. То потрібно туди нам брати і дивитися, і питатися, підтягуватися за їхнім виробником, щоб ми могли бути конкурентоспособні. І тоді всі ворота відкриті для нас.